Україна готується до Дня народження. Нині на головній площі Києва відбувається репетиція Ходи Гідності, яка запланована на ранок 24 серпня. Досі тренувалися на литовищі заводу «Антонов». Тепер же урочистий марш відшліфовують в центрі столиці. За тим, як учасники відпрацьовують синхронну ходу та співають гімн, слідкує кореспондентка телеканалу АТR Вікторія Блязова. Віко, добрий вечір. Які елементи святкового дійства вже відрепетирували учасники? Вітаю, колего. От нині ми бачимо, як триває репетиція. Вона вже тут 1,5 години. З'їхалися військові з усіх частинок країни. І от вони до цього активно репетирували на території заводу «Антонова». Саме дійство до Дня Незалежності розпочнеться вшанування пам'яті полеглих героїв. Згодом буде хвилина мовчання, пролунають 100 дзвонів. Їх підхоплять, 100 вірніше ударів дзвонів, їх підхоплять у інших містах України. Режисер цього дійства – відомий український кліпмейкер Алан Бадоєв, режисер-постановник, хореограф Олена Коляденко. До Дня Незалежності долучаться 5 оркестрів, 18 піаністів, 4 всесвітньо відомих українських оперних виконавців, а також частинку гімну України заспіває українська співачка Тіна Кароль. Ми поспілкувалися з людьми і поцікавилися, як вони, власне, сприймають новий формат святкування Дня Незалежності. Пропоную послухати. Мені подобається. Спілкування людей і військовослужбовців завжди показує, що відносини між громадянами і відносини громадян до армії стають, скажімо так, більш довірливо люди ставляться до армії. На 100% поддерживаю и верим. И очень прекрасно, пусть будет, вот, наверное, небольшой парад, маленький какой-то будет, а подготовка идет. Пожалуйста, и будем смотреть и участвовать в нем. Також хочу сказати, що для людей, які прийдуть на День Незалежності, буде кілька художніх інсталяцій. Це щити Беркуту, а також зараз попрошу нашого оператора показати. Це пожежна машина з бронзбойтом. Саме тут вона стояла у 2014 році під час Революції Гідності. Тоді ця машина поливала людей, протестувальників, водою. І буде карта України білого кольору. Її діти розмалюють долоньками жовтих та синіх кольорів. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський прийняв рішення, що цього року в Україні не буде військового параду з військовою технікою, а зекономлені 300 мільйонів гривень підуть на премію українським військовим. В мене ж поки що на цьому все. Ми слідкуватимемо за перебігом репетиції, повідомлятимемо вам подробиці у наступних випусках «Заман Студія». Дякую, Віка. Це була Вікторія Блязова, кореспондентка телеканалу АТR з Майдану Незалежності, де зараз відбувається репетиція Ходи Гідності до Дня народження України.